надіюся, ми заповнили цю паузу максимально. Ми зіграли товариську гру, отримали інформацію, ігровий ритм отримали. Можливо, звичайно, він не такий, як у офіційній грі. Але не від нас це залежало, що змогли, то зробили. Гра покаже з «Динамо». Ця команда, її представляти не потрібно, всі її знають. Звичайно, зараз команда дуже дисципліновано грає, з самовіддачею сумасшедшою, тому що в них головний тренер цього дуже потребує. Перш за все, це організація гри, як в обороні, так і в атаці. Будемо пробувати швидкі атаки. Важливо буде зіграти в перехідній фазі. Також вони це дуже добре роблять. Готуємося в хорошому настрої. Є задачі, будемо їх виконувати, забрати очки і показати хороший результат. Треба зіграти надійно в обороні і знайти свій шанс впереді, і його реалізувати. Вшивайся від сірих буднів разом з Фавбет. Прямуй за мрією.